В Закарпатському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Корони світу». Представлено тут більше 70 вінців, оригіналів та копій експонатів, що зараз знаходяться в музеях інших країн. Серед експонованих корон – головні убори духовних та світських лідерів різних епох, починаючи від правителів давнього Єгипту, завершуючи монархами новітньої історії. Корона Володимира Великого, терновий вінок та ще близько 70 експонатів сяють сьогодні під склепінням музею. Цю колекцію організатори збирали 10 років, а працювали над реконструкціями монархічних регалій більше сотні спеціалістів. Тут зібрані корони з різних багатьох цивілізацій давніх, яких ми сьогодні не бачимо. Представлені цивілізації народів, які існують поруч з нами. Це є і Румунія, це є і Польща. Це є ті шедеври, які відносяться до нашої цивілізації. Зібрано тут корони з різних епох із усіх кінців світу. До прикладу, це корони правителів давнього Єгипту. Навпроти – головні убори вождів майя, а це копія шапки Мономаха – європейського монарха. Однак показати блиск та велич влади – не головна мета виставки. Наша мета була, по-перше, зробити погляд із глибини віків, з історії, з метою побачити майбутнє. І саме тому в центрі уваги, ви бачите, корона Данила Галицького. Наша мета на основі символів влади – показати, що основа суспільства – не влада. Короною, з якої все розпочалося, був вінець Данила Галицького. Історики вважають, що саме він став прообразом єпископської митри Перемишльської греко-католицької єпархії. Сам князь корону та новий титул отримав від тодішнього папи Римського у 1246 році. Київ був захоплений татаро-монголами, Галичина, Волинь була захоплені. Тодішній папа Римський, Європа теж була налякана нашестям монголо-татарів, планував оголошення хрестового походу. Ну і в результаті таких дружніх стосунків папа Римський коронував князя Галицько-Волинського князівства на короля Галичини і Волині. Серед представлених експонатів – третина оригінали. Здебільшого це головні убори релігійних діячів. Реконструкції створювали на основі збережених джерел про корони, малюнки та схеми. Процес відтворення кожної з них займав чимало часу. Рік-півтора року кожна річ робилася, деякі півроку, деякі зараз робиться, там, наприклад, Сулейман. Чотириповерхова корона, яка зникла, ніхто її не знає, вона зроблена була в Італії. Там надзвичайно багато роботи, вона її в той час робили довго, відповідно, і в нас виходить довго. Триватиме виставка щонайменше кілька місяців. В майбутньому організатори планують поповнити колекцію ще 30 експонатами.